Доброго ранку. Сьогодні у рубриці «Рекомендуємо прочитати» ми будемо говорити про бестселери. А розказуватиме про них і рекомендуватиме літературу сьогодні Надія Вовк, арт-директор книгарні «Я». Отже, Надія, розкажіть нам, будь ласка, більше про те, що таке бестселер. Як на мене, бестселер об'єктивно – це та книжка, яка найкраще продається. Продається не або за версію якогось журналу, або за версію якогось порталу, або за версію тих самих книгопродавців. І вона не може продаватися тільки на одному сайті добре, да, або якісь книгарні. Вона, якщо продається добре і має попит, тиражі розкуповуються, додруковуються, там, її немає в крамницях. От, це є успіх і це є бестселером. Чи означає, що якщо книга вважається бестселером, то вона є цікавою? Перш за все, бестселери – це книжки, які будуть цікаві широким масам людей. Відповідно, це література вже масова, а ми звикли говорити, що література масова, вона не має супер-супер сильного великого художнього наповнення. Це не значить, що ця література неякісна, що ця література не цікава. Ні, вона більш легкого якогось наповнення, і вона слугує перш за все для розваги читача. От. Але з іншої сторони, бестселерами дуже часто стають книжки з психології, з певної такої філософії, але це через цікавість до теми цих книжок. Які бестселери ми сьогодні будемо рекомендувати нашим читачам? Всі бестселери, да, ми можемо поділити на світові бестселери і українські бестселери. Світові переклади зазвичай, світові бестселери зазвичай у нас є перекладами, і звичайно, для того український видавець, коли купує на них права на переклад, от, він хоче ж наголосити, що ця книжка популярна і що ця книжка варта уваги, і намагається її виокремити. І зараз така помітка на обкладинці, там, світовий бестселер або бестселер за версією там «Нью-Йорк Стайму». Щодо українських бестселерів, тобто тих книжок українських авторів, які найбільше продаються, то ну, вони зазвичай не вказують, да, що це там український бестселер. Те, що вони гарно продаються, нам можуть свідчити, і що є на них попит, свідчать їх тиражі і перевипуски. Зокрема, книжка Ліни Костенко, яка має надзвичайно великий попит, це її вибрані твори. Ви не побачите на обкладинці, що це бестселер, і тут такого не написано. Але, якщо ви перегорнете сторінку, ви побачите, що це вже 14-й тираж, 14-те видання. Відповідно, це свідчить про надзвичайно великий попит на цю саме книжку. Книжки, які є бестселерами, частіше будуть екранізувати, або тексти, які екранізують, вони частіше мають ймовірність стати бестселерами. Зокрема, світовий бестселер Деніела Кіза «Квіти для Елджернона». Всі однозначно чули цю назву і художній текст, який привертає до себе увагу вже протягом дуже довгого часу. Світовий бестселер, знову ж таки, це ігри, в які грають люди. Річ психології про стосунки людей, про комунікацію, про те, як знайти підхід до кожного, про певні психологічні прийоми у спілкуванні, таке інше. Це дуже глибока книжка, і вона, звичайно, є бестселером, тому що зараз тема у суспільстві дуже популярна – комунікація, взаєморозуміння, підхід до інших людей, як і для особистої якоїсь користі, як і для професійного зростання. Книжка «Думай багатій» – теж абсолютний бестселер, про що свідчить те, що в Україні два видавництва одночасно купили права на її переклад. І, звичайно, те, що ми з вами говорили, це книжки, які є бестселерами за певними версіями. Да? Як ми оцінюємо книжки, фільми за там, версію «Оскар» чи «Каннський фестиваль» є, також, там, зокрема, відзнака «Нью-Йорк Таймс». Чому нації занепадають? Дуже актуальна зараз теж для сучасного суспільства зрозуміти процеси, які відбуваються у нас в Європі, потім стрімкий розвиток Сходу, що цьому які передумови цього були і до чого це, в принципі, має привести. Книжка про знаменитого Генрі Форда «Моє життя і робота», вона популярна була, є і певно буде, тому що всім цікаво постать Форда, становлення компанії Форд, які вони труднощі переживали, як досягали успіху і якісь концепції його побудови бізнесу, які практично можна використати надалі в житті. Чи варто орієнтуватися у виборі книги, якщо на її обкладинці написано «бестселер»? Скоріше, так, ніж ні, але якщо там стоїть, що це на книжці написано, що це бестселер, або ж там за якусь версію, чи
книга отримала премію, це не значить, що її треба однозначно купувати, не зазираючи, що там є під обкладинку. Можливо, це не ваша література, можливо, це не ваша книжка. Ще би радила звертати увагу на різні огляди. Маємо зараз багато різних цікавих порталів, слава Богу, і можна там читати відгуки, і тоді розуміти, чи треба вам ця книжка, чи не треба, тому що ваші смаки можуть не співпадати зі смаками інших людей.